цей з'їзд багато чого дасть для України і взагалі для українського народу. Чому? Тому що та ситуація, яка зараз є в нашій державі, вона обговорюється моїми колегами, вона обговорюється батьками, вона обговорюється людьми, які їздять в автобусах, які говорять про це, і люди чекають змін. Тому я вважаю, що саме український вибір під керівництвом Віктора Медведчука зможе допомогти нашій державі обрати правильний шлях. Сьогоднішнє перейменування, я вважаю, є необхідним. Чому? Особливо мене цікавить додаток, він ж не додаток, а те, що от сьогодні ми внесли у проекти і проголосували за це. Тому що дійсно державою керують люди. Державою керую я, державою керує директор школи, державою керує робітник. Якщо ми разом об'єднаємось і зрозуміємо, що ми працюємо для держави, що ми працюємо для народу, то я думаю, ми будемо жити добре.